У нас незвична ситуація, корабель тоне. Не знаєте, але перед затопленням Титаніка теж грало фортепіано. Як вам вітер? Це випробування для вас. А ми подивимося, нам не потрібен спорт. Це тренування, як дівчаткам на каблуках ходити. Ну що ж, натискайте вподобайку, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Єва на всі 100. З нею дуже весело. Як вам вітер? Але перед затопленням Титаніка теж грало фортепіано. У нас незвична ситуація, корабель тоне. І ми всі зібрались біля шлюбок. Є наша 13-та. Я не знаю, що робити, якщо наша 13-та. Спроба. Якщо корабель буде тонути, то... Це навчання називається, навчання. Так, я вас хотів надурити, але це навчання. Кажи. Ви хочете бути зі мною в моїй секретній місії? Хочете? Хочу. Тоді наша місія така. Треба збирати цукор зі всіх барів і ресторанів на кораблі, а потім привезти в наш дім ізраїльський і їсти його. Багато цукру хочеш збирати? Так. Тобі от не... в мене вже цей цукор. Ось що вона робить. Дивіться. Я продавати буду пачки. То недорого, Єва. Цукор то недорого. Збирай краще золото і срібло. Дивись, тут є крамниця золота і срібла, бачиш? Якщо там зможеш піти назбирати цих перстенів і ланцюжків, принось. Давай, іди, то місія. Я тихо знімаю. Бери побільше. Ну що, вдалось хоч один ланцюжок забрати? Закрито склом? Ай, прийдеться десь сокиру шукати, щоб розбивати скло. Це мені зробили отана. А що це за знак, Єва? Скрипічний ключ. Молодчинка. Кажуть, декілька днів буде триматись, так? Так. А хочеш собі таку зробити? Так. Ні, дякую. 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 О, як хлопчачі, чуєш? Там є така. Хочеш таку собі? О, мені до мене не подобається. Ти ставай в чергу, тобі зараз роблять. Сидіти і Захар. Ставай в чергу. Ставай в чергу. Клас. Ставай в чергу. Дітям роблять тільки зайчики. Дітям, Євочка. Це тренування, як дівчаткам на каблуках ставати, так? На каблуках так. Ходити. Клас. Я можу тебе тримати. Така лука поскачує. Але перед тим бахнусь туди. Ку-ку! Класно. Басейн окремий, дитячий. І сіткою закритий, щоб... пташки не полетіли. Або діти. Дивіться. Ми позаду корабля, краса яка. Ай, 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 ай. Ну як тобі в дитячому клубі на кораблі, Євочка? Дивись, тут дядьки засмагають. Розваги собі знайшли. Мама з донею. Вони ніколи м'ячик на суходолі не грають. А в морі вирішили пограти. А що це в тебе в руках таке?
Дитяча кімната на кораблі допомогла тобі зробити класний виріб. Це хто? Зайчик? Котик? З макаронами на голові? Спагетті. А, це волосся. Класний. Ми продовжуємо корабельну екскурсію із дитячої кімнати переходимо в кімнату для дорослих. Тренажерний зал. Ти знаєш, що тут робити? Люди ходять. I got no room. Це ногами піднімати вгору. Так, так. Тяжко, бо ти ще маленька. Пішло швидше? Так? Подивимося. А ми подивимося, нам не потрібен спорт. Це наша каюта, але суть не в тому. Дивіться, я вмію робити магію. Я справжній маг. Опа! Оба! Круто, дивись, магія! Магія, ось! Це я вмію робити магію. Це мої окуляри. Вони приклеєні. Чікс, чікс. Двері. Шелізні. Так, Єва повернулася з дитячого клубу. Захотіла трохи відпочити. Так, поки ми відпочивали, Єва працювала в клубі. Покажи, що ти напрацювала. Так, сердечко. А, покажи на руці, це щось дуже в тебе таке стильне. Хто малював тобі це? Єдинорожку і веселку я. Покажи, а це квіточки, виховательки. Яка гарна єдинорожка. Чекай, чекай, світло. О, дивіться, бачите по своїй до її плаття? Яка вона крута, та Єва. Євин улюблений канал на кораблі – це Fashion TV. Вгадайте, чому? Нас росте крута дівчинка, яка буде вміти малюватися. Не буде, а вже вміє. Вже вміє малюватися і буде малювати інших. І буде придумувати стиль, буде вигадувати нові макіяжі. Так, це є Єва на всі 100. Записуйтеся в чергу до Єви, воно вже практикує. Thank you.